Шановні друзі, триває 55-та доба активної фази російсько-української війни. Головна новина на сьогодні – це те, що противник розпочав активну фазу наступу на сході України з намаганням оточити наші війська в районі Ізюма і на південь на Волновах. Для цього він наносить відволікаючі удари, тобто діє в районі Харкова, діє в районі Гуляйполя і продовжує намагатися взяти місто Маріуполь, що, як ми зазначимо, йому не вдається. Головні зусилля він зосереджує на просуванні від міста Ізюм і на оточення міст Рубіжне, Сєвєродонецьк, Попасна, що також йому не вдається. Ворог діє за класичною схемою військового мистецтва. Оці всі кавалерійські наскоки, які були на початку війни, вони привели його до втрат і поразки під Києвом, Сумами і Чернігом. І зараз він зосереджує зусилля на те, щоб осторожно прощупувати нашу оборону. А потім, якщо знаходить слабке місце, зосереджувати там зусилля. Саме це вони намагалися зробити сьогодні вночі, але у них не вийшло. Жодна спроба просунутися не вдалася, незважаючи на їх спроби наносити чисельні артилерійські авіаційні удари по нашим захисникам. Збройні сили України працюють вправно. Треба розуміти, що найбільш боєздатне угруповання Збройних сил України зосереджене якраз на напрямку російського наступу. І намагання політичного керівництва Росії, яке жене свої війська на смерть для того, щоб вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької області і продати російському суспільству цей успіх в лапках як головну мету війну, провалиться. Наші війська не дадуть зробити цього. Політичне керівництво і вище військове керівництво вправно керує операцією, слідкує за розвитком обстановки і вживає відповідних заходів, які можна прослідкувати за офіційними повідомленнями Міністерства оборони України і Генерального штабу. Хвилюватися нема за що. Це друга фаза війни. Вона визначить третю фазу, яка може бути війти за трьома сценаріями. Перше, росіяни намагатимуться стояти на місці, витративши всі свої оперативні резерви, а це останні їх оперативні резерви, які там зараз є, і вести тактичні дії по утриманню території. Друге, вони можуть забратися з нашої території. А третє, це вони можуть знову перейти до мирних перемовин. Ми подивимося, але президент України Володимир Зеленський нагадав їм, що якщо вони доб'ють Маріуполь, мирних переговорів може і не бути, цитуючи слова президента. А тоді наш головний напрямок дій буде повне знищення противника, спираючись на західну допомогу і на те, що росіянам допомоги брати нема де. Загальні втрати ворога на сьогодні склали орієнтовно особового складу майже 21 тисяча осіб. Танків 802 одиниці, бойових броньованих машин 2063 одиниці, артилерійські системи 386 одиниць, реактивних систем залпового вогню 132 одиниці, засоби ППО 67 одиниць, літаків 169 одиниць, це майже 8 авіаційних полків або 2 повітряні армії, гелікоптерів 150 одиниць, автомобільної техніки 1495 одиниць, кораблів, катерів 8 одиниць, цистерн з паливними мастильними матеріалами 76, насправді набагато більше, але це те, що ми можемо підтвердити, і БПЛА оперативно-тактичного рівня 158 одиниць, спеціальної техніки 27 одиниць і пускових установок оперативно-тактичних комплексів щонайменше 4 одиниці. Ці втрати, якщо їх посумувати, перекривають за окремими характеристиками зразків військової техніки спільна армія Франції, Німеччини і Британії, а за чисельним складом багато армій європейських країн. Тож, віримо в ЗСУ, віримо в нас самих, віримо в вище військово-політичне керівництво держави. Все буде Україна, слідкуйте за нашими наступними повідомленнями.